пускав руки. Не на тому я його підловлював. Ще раз міць іранських кікбоксерів підтвердив бій із поляком Філіпом Куланскі. Упродовж двох раундів він демонстрував добрий захист, проте не витримав атаки противника. Бій завершився нокаутом і сильною травмою для іранця. У першому раунді я зламав руку, проте продовжив бій. Для мене це було принципово перемогти цього сильного суперника і показати себе на